Доброго дня. Знову такий каламбур. От тут один сидить, вже струсив його в коробку. Ящик заходить. Літа я не дуже хочу. По всій коробці кругом. Не знаю, сонце звідти чи буде видно. Трохи ще сідає на дерево. Буде потихенько заходити. От ще одно чудо. Цей мій великий тут сидить. Жарко. Взятку немає, акація не цвіте. Наверно, скоріше всього, що обмерзла. Знаю, думаю, видко його там. Морду. От так. Какие-то справы.